То зараз почуємо Олега Ляшка. Взяли на себе удар, взяли зброю і пішли захищати країну. Честь їм і хвала, і велика подяка. І завдання держави – підтримувати добровольців і всіх захисників вітчизни, і в тому числі добровольців. Тепер щодо подій вчора на сході нашої країни. Ми категорично проти будь-яких силових акцій, ми категорично проти будь-яких силових розгонів учасників так званої торгівельної блокади. Ми вважаємо, що влада має шукати компроміс, домовлятися, і площадкою має бути парламент. Тому, що треба зробити зараз в парламенті? Я вважаю, має бути негайно створення тимчасова слідча комісія по розслідуванню подій на Донбасі. Друге, має бути прийнятий закон про тимчасово окуповані території. Третє, має бути прийнятий закон про процедуру переміщення товарів на лінії зіткнення, заборонена будь-яка контрабанда і жесточайший контроль і відповідальність за наявність контрабанди. Водночас я звертаюся до всіх українців не піддаватися на провокації, не розкидувати, не знищувати країну зсередини, тому що це буде обов'язково використано нашим ворогом для послаблення фронту, зовнішнього фронту. Ті події, які зараз відбуваються, коли намагаються штучно організувати акції протесту і так далі, наш протест один. Він не повинен переслідувати мету знищення країни. Ми маємо змусити владу прийняти всі ті рішення, які треба для того, щоб зупинити всі оці незаконні контрабанди, зловживання, незаконне переміщення товарів. Але водночас це має бути все в мирний спосіб. Ми не повинні розвалювати країну зсередини, не повинні її дестабілізувати, для того, щоб не давати можливість російському окупанту цим скористатися. Одну секунду. Про окуповані території, законопроект. Коли він з'явиться на порядку денному? Адже він давно пройшов всі комітети. Я вважаю, що цей законопроект має якнайшвидше розглядатися. Про окуповані території законопроект має розглядатись якнайшвидше. Так само я розраховую, що сьогодні буде прийнято закон про відповідальність за подвійне громадянство, щоб народних депутатів забирати подвійне депутатський мандат за подвійне громадянство. Так само я розраховую, що сьогодні буде ратифіковано зону вільної торгівлі з Канадою, але водночас ми наполягаємо на тому, що має бути переглянута зона вільної торгівлі з Євросоюзом і мають бути збільшені квоти для постачання української сільгосппродукції. Але сьогодні найважливіше – це захист нашої країни. І там бійці на фронті, які захищають нашу рідну країну, вони повинні відчувати, що вся країна їх підтримує і що весь тил працює на перемогу на фронті, а не дестабілізація в тилу, яка фактично підірве фронт. Тому я категорично проти знищення країни зсередини і переконаний, що російські спецслужби теж не сплять і намагаються докласти всіх зусиль для того, щоб брат пішов на брата. Українці сьогодні не розганяти один одного повинні, не стріляти в один одного. Що ви мені руками під носом махаєте? Ви не згодні з тим, що українці не повинні стріляти? Українці не повинні стріляти. Отак і передайте Бені Коломойському, який організовує ці акції протесту. Українці не повинні стріляти один в одного, українці не повинні йти один на одного, українці не повинні воювати один з одним. У нас є спільний ворог, російський агресор, і ми разом повинні долати цю агресію. Дякую. Олеже Валерійовичу. Почули Олега Ляшка у кулуарах Верховної Ради, спілкувався він із журналістами.